хотів би тут звернути увагу на іншу річ, на користувачів, які користуються цим ресурсом, який є забороненим. От, і це так само їх має бути відповідальність. От, на що вони це роблять і для чого вони це роблять. Справа в тому, що зараз та система, яка починає працювати, всіх цих користувачів будемо мати розуміння, вони будуть всі на обліку знаходитися. Якщо вони далі будуть розповсюджуватися російський контент от, на теренах країни, то вони будуть мати певний клопіт вже безпосередньо з нашою Нацполіцією, з нашими силовими структурами. Дякую.